Мої вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». У студії працює Настя Вяткіна. Сьогодні ми розповімо про рекорд України, про день народження Гахнівського зоопарку і як зробити вашу усмішку найкрасивішою. Не перемикайте! Уявляєте, Гахнівському зоопарку вже 120 років. Але він зовсім не схожий на старого поважного дідуся. І свій день народження святкував весело і цікаво. Сьогодні у нашому місті велике і веселе свято – день народження у найстарішому зоопарку України – у Харківському. І ми прийшли його привітати. Харківський зоопарк люблять і малечі, і дорослі. Тож привітати його з днем народження прийшло дуже багато людей. Почалось свято концертом біля найстарішої дерев'яної будівлі на території Звіринця. Уявляєте, більше століття тому у цьому будинку жив перший директор зоопарку. А які були перші животні, які поселились в зоопарку? Це була фауна Харківської області. Це були лані, це були косулі, це були олені, волки, ліси і інші животні. А крім цього, Южно-Русське общество акліматизації хотіло зробити життя крестьян краще. І тому дуже багато було привозної птиці. Це були удивительні породи уток, гусей, кур, которые отсюда раздавались в крестьянские хозяйства и, конечно же, улучшали, потому что крестьяне не могли поверить, что 10 курочек дают не меньше 9 яичек каждый день. Они не могли поверить, что курочка за короткое время может стать такой большой и вкусной. Они не могли поверить, что можно так интенсивно вести сельское хозяйство. Нам дуже пощастило. На 120-му дні народження зоопарку ми вперше почули його гімн, який написали спеціально для цієї події. Виконав його відомий харківський співак Олександр Кварта. Білий дом для всяких риб, звірей, птиць, безпокійна, шумна сім'я. Із лісів, морей і дальніх заграниць в зоопарку собрались друзья. Сюрприз улюбленому зоопарку підготували юнати. Вони більше звикли доглядати за тваринами і досліджувати природу, але з нагоди свята влаштували веселу сценку. До речі, Харківський клуб юнатів на території зоопарку найстарший в Україні. Йому 90 років. Щотижня тут проходять дуже цікаві лекції та конкурси. А хто такі юнати? Юні натуралісти, діти, допомагаючи ухажувати за животними і які їх досліджують. Виїжджаємо іноді на екскурсії, зимою на учет по слідам. Проводимо мелкі роботи. А чому ти вирішила стати юнатом? Мені подобаються животні, і я дуже часто посещаю зоопарк. Мені це приємно, люблю з ними спілкуватися, хотіла узнати їх поближе. Багато гостей прийшло на день народження зоопарку із подарунками. Хтось приніс смаколики для тваринок, а дехто тварин дарував. Проте найбільше пощастило тим, хто мріяв про домашнього улюбленця. Кошенят, рибок та інших звірят розігрували у лотереї. Харківський зоопарк такий великий, уявляєте, його площа понад 20 гектарів. А скільки тут різноманітних звірів, очі розбігаються. Тут кожен відвідувач може знайти собі улюбленця. Я, наприклад, найбільше люблю пернатих.
фламінго, жартиці, лебеді. Вони такі красиві. З вами очі познайомиться хотят. Кенгуру, питон і бегемот. Зоопарк откроет двери для ребят. В гості заходи, честной народ. Что ты хочешь пожелать зоопарку? Чтобы зоопарк еще скорее достроил дом для жирафов и много новых животных, чтобы ему подарили. А что вы хотите пожелать зоопарку в день его рождения? Подарок. Чтобы он процветал. Волшебные сказки, летаем, покупаем, веселимся, радуемся, не смущаемся, угощаемся. Доброе утро, Пипитка. Доброе утро, что сидим? Послушай, я куплю тебе все. Маски, краски, вот что там еще. Волшебные сказки, но... Да-да-да, если ты согласишься посидеть полчасика с моим будущим птенчиком. Ну, а я тем временем на карнавал. Не быть нужно всей семьёю. День народження зоопарку видався дуже цікавим та веселим. Я бажаю зоопарку залишатися таким же красивим та гостинним, та багато-багато нових звірів. Настя Садома, Тіп-Топ новини. Харківський веселий зоопарк. Харківський веселий зоопарк. Наша журналістка Настя Садома встановила рекорд. Разом із учасниками проєкту «Зоряне літо» вона створила найбільшу ромашку в країні. У наступному сюжеті про ромашку-рекордсменку. А ще ви дізнаєтесь, хто такі родовійці, а як на мене, це дуже цікаво. А ви коли-небудь бачили, як встановлюється рекорд? Сьогодні ми станемо свідками створення найбільшої ромашки в Україні з дитячими побажаннями. Величезна, красива паперова ромашка мене справді вразила. Уявляєте, її діаметр більше 7 метрів. Аня з Донецька зізналась, написала на ромашці свою найзаповітнішу мрію. Дівчинка вірить, вона неодмінно здійсниться. Я хочу написати, щоб всі були здорові і щасливі. 15-річна поетиса із 18-ї харківської школи своє побажання залишила на пелюсті у віршовій формі. Настя мріє, щоб в Україні швидше запанував мир і злагода. Ми хочемо під мирним небом жити. Горя і потерь не знає, щоб над Україною, наконець, не кружила в'юга фронтова. Діти, які взяли участь у встановленні рекорду – учасники спортивно-розважального проєкту «Зоряне літо». Його вже кілька років поспіль організовує харківський ротарі-клуб «Харків Мультінешнл». До речі, ви знаєте, хто такі ротарійці? Якщо ні, то я вам розповім. На встановленні рекорду України я познайомилась з такими цікавими людьми. Добрий день, мені і моїм друзям цікаво, що таке ротарі? Ротари – это такой замечательный клуб, в котором объединяются люди, которые в этой жизни чего-то достигли, у которых есть всегда лидерские способности, которые хотят чего-то большего. И самое главное – люди, которые понимают, что не все жизни родились с хорошими талантами, с хорошими возможностями, но они также хотят в этой жизни радоваться, получать удовольствие, быть кому-то полезным, принимать участие в каких-то мероприятиях. И Ротари как раз тот клуб, который объединяет людей, вместе собравшись, которые могут изменить, могут сделать жизнь немножко лучше, краше, помочь нуждающимся или добрым советом, добрым поступком или чему-то научить. Харківські ротарійці зробили літні канікули більше сотні моїх однолітків цікавими і веселими. Завдяки «Зоряному літу» вони взяли участь у багатьох захоплюючих конкурсах. Фінішувало свято оголошенням «Рекорд встановлено». Представник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова розповіла нам, бачила в своєму житті велику кількість рекордів,
Але харківська ромашка – рекордсменка, її справді вразила і навіть розчулила. Ромашка має в діаметрі 7 метрів, 9 сантиметрів. І мені хочеться, щоб ця квітка мрій дитячих стала символом майбутнього миру на Україні. Я дуже рада, що дізналася, хто такі ротарійці, та ще й познайомилась з ними. Це успішні люди, які примножують у світі щастя і дитячі посмішки. Тож давайте і ми творити добро. Сподіваюсь, що всі побажання, які діти залишили на ромашці-рекордсменці, здійсняться. Я побажала Україні миру та процвітання і теж взяла участь у встановленні рекорду України. Настя Садома, Тіп-Топ новини. Хочете мати красиву усмішку і здорові зуби? Тоді вчіться доглядати за зубами правильно. Що потрібно робити, щоб ваші зубки були здоровими і красивими? Нашим журналістам розповіла лікар-стоматолог Наталія Удовиченко. Далі про секрети найкрасивішої посмішки. Дізнатись секрети голівудської усмішки я прийшла до одного із найкращих стоматологів у Харкові і доброго друга нашої програми Наталії Удовиченко. Ну що, як мої зуби? Замечательные зубы. Чувствуется, что ты их очень любишь, потому что они у тебя очень ухоженные. Сколько раз ты чистишь зубы в день? Два. Значит, ты делаешь правильно, потому что зубы действительно нужно чистить два раза в день. А утром как ты чистишь зубы? После еды. Тоже правильно, потому что сначала нужно покушать, а потом почистить зубы, чтобы они целый день были без остатков пищи. И тогда твоя улыбка всегда будет белоснежной. А вечером нужно зубы чистить обязательно на ночь, чтобы там не оставались остатки пищи, и чтобы микробы могли спокойно тоже спать, а не думать, что у них дискотека, потому что у них очень много питательных продуктов. А что нужно делать, чтобы зубы были хорошие? Для того, чтобы зубы были хорошие, нужно обязательно заниматься спортом, потому что у каждого человека, который ведет здоровый образ жизни, все ткани и органы всегда стремятся стать здоровыми. То есть как ты думаешь, так и они думают. И поэтому для того, чтобы сделать зубы здоровыми, нужно хорошо питаться, заниматься спортом, бегать утром на зарядку, обливаться холодной водой и вообще очень-очень любить жизнь. Потому что у человека, у которого классные эмоции, который верит в свое хорошее будущее, у него обязательно все будет хорошо получаться, и у него будет всегда очень красивая, здоровая улыбка. А вот имеет значение, какой щеткой чистишь зубы? Конечно, большую роль играет и щетка, и паста, но для этого необходимо подбирать индивидуально, потому что у каждого ребенка разная ткань эмали, разная может быть воспалительный процесс в десне. И поэтому каждому ребенку нужно подойти к своему врачу-стоматологу. И чтобы родители поговорили конкретно о каждом состоянии полости рта и дали возможность выбрать ту щетку и ту пасту, которая действительно в данной ситуации может быть эффективной. А какая щетка мне подходит? Тебе подойдет щетка средней жесткости, потому что у тебя очень плотная эмаль, и десна у тебя не кровоточит. Поэтому, чтобы ты не перетирала сильнее эмаль, как нужно, и чтобы ты не травмировала десна, тебе подойдет щетка средней жесткости. Очень хорошо, если она будет с такими вот резиночками-вставками, потому что эта щетка делает еще и массаж. И поэтому ты будешь не только чистить зубы, но ты будешь еще и массажировать десна. А за счет этого будет у тебя всегда белоснежная улыбка, потому что они не будут кровоточить. А как долго нужно чистить зубы? Зубы нужно чистить не столько долго, сколько нужно чистить их просто правильно. Нужно почистить все-все поверхности. И работать щеткой нужно так, как работать веничком. То есть нужно сначала вымести все хорошо от десенки к краешку зуба по каждой поверхности. И так почистить все поверхности снаружи. Потом открыть ротик и точно так же, как веничком, вычистить все поверхности изнутри. Потом пополоскать рот и обязательно почистить уже другими движениями все жевательные поверхности. Когда ты почувствуешь, что каждую поверхность, каждый зуб, который ты очень любишь, почистила, то он будет здоровым, и тогда он не будет болеть. А сколько у тебя уйдет на это времени? Ну, как правило, у многих уходит от 5 до 10 минут, в зависимости от того, насколько интенсивно они утром рано просыпаются и насколько быстро они спешат в школу. У наступній програмі ми продовжимо розмову з лікарем-стоматологом. Ви дізнаєтесь, чи корисні жуки і чим, крім зубної пасти, можна чистити зуби.
спеціально для програми «Тіп-топ новості». На цьому в мене все. З вами була Настя В'яткіна і програма «Тіп-топ новини». Більше новин на нашому каналі в Ютубі TV Тіп-топ Ньюс. Побачимо за тиждень. Бувайте!